Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал UA Донбас. В ефірі проект «Тема дня» і я його ведучий Максим Бондарєв. На цих вихідних місто Сєвєродонецьк відзначає свою річницю. Цьому місту виповнюється 84 роки. Також на цих вихідних містяни святкують День хіміка, що є, можна сказати так, професійним святом багатьох людей, які живуть в місті Сєвєродонецьку. Щоб обговорити програму заходів і те, як Сєвєродонецьк буде святкувати цей день, ми запросили сьогодні до нас у студію Тетяну Грачову, це начальник відділу культури Сєвєродонецької міської ради, а також запросили Катерину Сірик, голову організації «Арт-резиденція плюс-мінус». Шановні гості, вітаю вас, дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. День добрий. Пані Тетяно, ну давайте почнемо розмову так з вами, тому що ви є представником відділу культури, ви безпосередньо займалися організацією цього свята. Так. Але от для початку я хочу дізнатись у вас, чому День міста вже протягом останніх років, так протягом 16-17 року і в цьому році відзначають саме в суботу, а не в неділю? Як це було раніше, тому що День міста Сєвєродонецька відзначається безпосередньо в останню неділю травня, і він співпадає з Днем Києва. Ну, насамперед спілкувалися з громадянами, які сказали, що хочеться відзначити, погуляти, а захід цей досить затяжний, бо він продовжується до 10-ї, до 11-ї години, і людям потім на наступний день треба йти на роботу, і не дуже зручно. Також в цьому році це співпало з Троїцею. Тому так і вирішили відзначати в суботу, бо і людям зручно. Наступний день вони зможуть відпочити. І також, ну, ми не залишили 27 травня без заходу. У нас на 27 травня виступає академічний ансамбль пісні танцю Національної гвардії України. О 16:30, користуючись нагодою, запрошую всіх, дякуючи Національній гвардії, вони звернулися до нас. Буде такий дуже чудовий концерт. Зрозуміло. Ну от скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цьогорічну святкову програму? Наскільки вона унікальна? Як ви вважаєте? Ну, знаєте, я скажу відверто, я не досить задоволена тим, що такий захід. Чому? Я планувала на цей день міста провести справжній карнавал, карнавальну ходу. Але, на жаль, за збігом обставин, за дуже малою кількістю часу та зібравшись зі всіми переговорив, ми вирішили, що на наступний рік, бо це буде ювілейний рік, це буде дуже доречно провести її дуже таким масштабним, грандіозним проєктом. Ну, та які обставини були? От могли б ви якось розповісти? Ну, дуже багато заходів у нас в травні проходило, а також рішення виконкому було прийнято 18 травня. Тобто, ви маєте на увазі тут, що занадто пізно, так, прийняли ось цей план заходів? Прийняли рішення виконкому, так. Ще в квітні я подала свій проєкт до виконкому. Виконком сказав, що він вивчить більш детально. І ось це дотяглось до 18 травня. Ну, добре. От що тоді передбачає ось ця святкова програма, яка є? Ну, я можу сказати, запевнити, що святкова програма дуже гарна. І все дуже детально продумано. Поперш за все, цей День міста ми відзначаємо під гаслом «Сєвєродонецьк – місто майбутнього». І в нас кожен день проходять дуже багато заходів, починаючи з понеділка. Ну, в понеділок, тому що Сєвєродонецьк спортивний, у нас була зарядка з чемпіонами на площі Миру, а також проходили у всіх спортивних закладах якісь спортивні змагання. Вівторок – це тому, що Сєвєродонецьк музичний, і був дуже гарний виступ музичних колективів, ансамблів та музичних шкіл на площі біля Сєвєродонецького міського палацу культури. Середа – 23-я, тому що Сєвєродонецьк талановитий. Був дуже гарний виступ колективів «Юність» в великій залі.
в Сєвєродонецький міський палац культури. А також цей день ще запам'ятався багатьом сєвєродончанам тим, що біля Сєвєродонецького міського палацу культури проходив вперше майстер-клас танцю з Сергієм Кулаковим, що місто танцює, дуже багато було охочих прийти на цей захід. Четвер, 24-го, у нас був дуже таки визначна подія, було урочисте вручення паспортів, я громадянин України, і пройшов в Сєвєродонецькій міській публічній бібліотеці шаховий турнір, теж було більше 50 чоловік присутніх, дуже багато. Ну і саме цікаве, в Центрі дитячої та юнацької творчості пройшов брейринг, це були команди вундеркіндів наших і викладачів. Дуже цікаво було на це спостерігати. Ну, якщо говорити от про суботній день. Про суботній. Значить, в суботу теж у нас заплановано дуже багато заходів. Ну, зупиніться, будь ласка, тільки на основних, добре? Добре. Ну, вони для нас всі основні, тому що ми, користуючись таки нагодою, я запрошую всіх містян приєднатися до наших заходів, які будуть проходити, почнуться о 9:30 в районі озера Чиста. Там буде відкритий чемпіонат міста з повітряних зміїв серед учнівської молоді. Запрошуємо всіх приєднатися. О 10-й годині на стадіоні «Хімік» чемпіонат області з футболу відбудеться. Об 11-й годині розпочнеться в районі озера Чистого відкритий чемпіонат міста з техніки водного туризму. Це, ну, досить цікаве. Скажіть, чого очікувати ввечері? Ввечері у нас розпочнеться о 15-й годині з молодіжного заходу «Фантазійна феєрія» в районі фонтанів. Також о 16-й годині буде свято «Морозова Рудь». І о 16-й годині на площі Перемоги пройде дуже такий гарний заклад від юності з інтерактивними іграми для дітей. Дуже багато буде розважальних конкурсів, і всі діти будуть, тих, хто будуть активні, будуть приймати участь, будуть отримувати призи та подарунки. Ну і от в кінці, як зазвичай, так там святкова дискотека, так і виступ артисту. Це якщо так підсумувати. Ну, добре, в цілому зрозуміло. От, пані Катерино, от скажіть, будь ласка. У нас вже ще один захід дуже цікавий. В нас вперше на дні міста виступ національного президентського оркестру. Тобто, ну, для міста це така визначна подія, бо це президентський оркестр і виступає на дні міста дуже гарно. Зрозуміло. Пані Катерино, ну от ви тут виступаєте так в якості такого громадського активіста, який робить альтернативне святкування до Дня міста. От розкажіть, будь ласка, про свою святкову програму, що ви пропонуєте і чому ви взагалі от вирішили взяти за цю подію? З вашого дозволу я буду розмовляти російською, мені так зручніше. Я представляю коаліцію гражданських активістів і таку от вечірню ініціативу, локалізовану в екосквері. Ми вже далеко не перший там раз починаємо свої вечора інтересні, а тут у нас на пути оказався День міста. І так виходить, що городський департамент нічого нужним включити його в програму, але ми участвуємо в ньому, то есть вне города, и мы чествуем день, и мы чествуем город. Это маленький, локальный, но очень яркий, интересный вечер, в котором можно будет посмотреть документальные исторические фильмы о городе, в котором можно будет послушать уникальных и незабываемых горожан этого города с их интересными байками. У нас будут всякие вопросы, всякие подарки. Дети будут раскрашивать карты Сєвєродонецька. В общем, мы в экопарке будем, как можем, праздновать День города и зовем всех. Зрозуміло. Ну от, пані Тетяно, так, я відкрив сайт Сєвєродонецької міської ради, подивився на план заходів, які були в 16-му, 17-му, 18-му році, так, і проаналізувавши, зрозумів, що от фактично за 3 роки в нашому місті відбуваються, можна сказати, одні й ті самі події, і от приблизно вони розпочинаються з 15-ї години. Ну от, для прикладу, я можу назвати, це виставка майстрів декоративно-житкового мистецтва, виставка представників Сєвєродонецької
Донецької міської галереї, свято Морозива, так, заходи та майстер-класи комунальних бібліотек міста, ну і таке інше. Ну от, власне, питання, чому кожен рік один і той самий план? Ну, по-перше, заходи в нас починаються, як я вже сказала, о 9:30, біля у нас багато локацій по місту Сєвєродонецьку. Це, як ви побачили, це і озеро Чисте, і стадіон Хімік. До речі, на стадіоні Хімік відбудеться два змагання з футболу. О 12-й годині грає виконком з нашим місцевим воєнкоматом. Тому, а на площі, це коли туди стікаються саме основна маса громадян на площу, і вони, і ми повинні приділити їм увагу. Да, наші бібліотеки приймають активну участь у цих заходах, але ж вони роблять різні майстер-класи, там буде і малювати вони будуть, і ліпити, і танцювати, і співати, бо кожен заклад готує свою програму, і він буде робити все, щоб людям було цікаво. Також галерея мистецтв, давайте почнемо з того, що наші художники, галерея мистецтв має таку змогу показати свої твори, і звичайно ж ми на День міста, як і на День Луганщини, ми завжди вивозимо все саме краще, саме цікавіше і показуємо людям. Ну тут, власне, питання, чому не вистачає креативу, так? Ну от кожен рік одні й ті самі виставки, одні й ті самі декоративні. Вони ж не одні й ті самі. Виставки-то різні. У нас дуже різна програма, але то, що приймають заклади одні і теж, так, у нас заклади, але я можу сказати, що у нас в цьому році доєдналась до нас громадська організація «Карітас», яка проведе чемпіонат з настольних ігор. Це буде дуже цікаво, будуть головні призи, будуть перше, друге, третє місце, буде привітання від Сєвєродонецької міської ради, де ми залюбки приймаємо участь, вони взяли на себе таку відповідальність. Но це саме День міста на площі. Туди сходяться всі люди, і ми повинні на площі робити заходи. Але, на жаль, у нас є тільки бібліотеки, є галерея мистецтв, і ми робимо ці заходи своїми силами. Ми запрошуємо гостей, як і на цьому святі, ми запросили і «Без меж» групу, і виступ патруля нам дуже люб'язно погодились. Ну тут питання, можливо, все ж таки варто долучати представників громадськості, так, наприклад, таких людей, як Катерина, які готові безкоштовно працювати для того, щоб покращити День міста. Ну, дивіться, кінопоказ у нас відбувається сьогодні біля Сєвєродонецького міського палацу о 19-й годині. Вже проводимо, але ж люди приходять потанцювати, поспівати, послухати музику на площу. Ну, тому їм не дуже цікаво сидіти в тиші, ну, ось організовують дуже гарно. Я знаю, що пані Катерина зверталася до нас з приводу того, щоб провести квестову програму. Так, ми дійсно розмовляли із поліцією, це було напередодні. Чому заключається проблема? Проблема заключається в тому, що ми розуміємо, в якому районі ми знаходимося. І тут у нас підсилена безпека. І вся поліція, вона працює на площі для того, щоб забезпечити людей і охороняти їх, щоб нічого не сталося, бо вони також відповідальні за всі випадки, які будуть на площі. І вони сказали, що максимум зусиль буде направлено, буде перекрити транспорт руху, буде проходити обстеження площі. Ну, це дуже важливо. І вони не можуть розпилитися по всьому місту Сєвєродонецьку з проведенням квестів, тобто їм буде дуже незручно. Але вони сказали, що залюбки вони допоможуть в будь-який другий день провести цей захід. Ну, на жаль, що я ж кажу, що рішення виконкому було прийнято вже
18-го, а з понеділка вже в нас почались о 8-й годині проходити заходи. Тому, ну, на жаль, ну, але я сподіваюся, що на наступний рік можемо провести, але вони, як уже ми з ними розмовляли, вони кажуть, будь ласка, не в один день. Зрозуміло. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що працюємо ми у прямому ефірі і ви будь-який момент можете долучитися до обговорення. Для цього вам необхідно зателефонувати за номером 050-210-08-98. Сьогодні обговорюємо тему святкування Дня міста в місті Сєвєродонецьк. Виповнюється 84 роки цьому місту. Якщо вам є що сказати з цього приводу, обов'язково дзвоніть до нас у студію. У мене ще є питання до пані. Скажіть, будь ласка, а ви сповіщали поліцію про те, що у вас там буде в екосфері проходити якийсь захід? Ми далеко не перший раз проводимо там мероприятия. Це відбувається вже кожну суботу. Ми вирішили, що ми все-таки будемо збирати, ну, во-первых, активізувати площадку, яка не числиться в городському реєстрі. Але, тим не менше, це прекрасне паркове місце в жилій зоні. І воно вже функціонує як от, громадська площадка, воно нуждається в увазі, і воно є прекрасною зоною для дійсно відпочинку горожан і времяпрепровождення. Ми провели 4 мероприятия там, и, конечно же, мы разговаривали со всеми инстанциями правоохранительными, мы подавали заявки. Это происходит, да, каждый раз. Ну, тому що за цей захід саме з поліцією ми ще раз обговорювали, навіть ми пишемо транспорт, який буде перетинати, ну, місця подій. Тобто, ну, вони нам, ну, за цей захід нічого не казали, бо це ж, перш за все, ми відповідаємо за безпеку наших громадян. Тетяна, давайте как бы будемо чесними, ми далеко не перший раз з вами розмовляємо, ми ведемо ці діалоги 17 января і по середину мая. Наші пропозиції були весьма понятні, як разнообразити цю програму і що можна робити на кожен городський праздник, розширяючи її всевозможний культурний спектр. И вы знаете, как бы, как произошло и участие городского культурного департамента в этом всем. Мы вернемся к этому вопросу нам, ну, немножко позже. Действительно, нужен механизм взаимодействия с гражданским сектором. Это более чем необходимо и уже, в принципе, совсем показательно. Мы сейчас говорим о дне города и о его дне рождения грядущем, поэтому сейчас не будем, наверное, разбираться. Вот, ну, вот я вас, пані Катерина, я вас прошу дати таку коротку оцінку, так, наскільки відділ культури, місцева влада були взагалі готові співпрацювати з громадськими активістами для того, щоб покращити програму заходів на День міста? Готовність была только на словах, никакого содействия и никакого, вот, никакой возможности участвовать непосредственно хотя бы даже номинально в афишах этого не было. И как бы я не считаю, наверное, нужным оценить этот праздник. Достаточно одного пункта, такого как вот молодежная дискотека с Павлом Зібровим. Мне кажется, это обо всем. Ну, давайте до цього питання тоді і перейдемо. Чому все ж таки Павло Зібров? Місто Сєвєродонецьк позиціонує себе як місто молодості, так? Але велике питання стоїть в тому, чи знає молодь Павла Зіброва? Ну, про приїзд Павла Зіброва ми перш за все узнали вчора ввечері. І зателефонували його представники і запропонували приїхати і свою програму, щоб поздравити наше місто. Тобто для міста Сєвєродонецька це не буде коштувати ні копійки. Поперш за все, це просто такий ось, будемо говорити, широкий жест. І дуже приємно, що відомий артист народний, ну, приїздить до нас. Це дуже гарно, талановитий. А молодіжна дискотека так і залишиться. Зрозуміло. Ну що ж, я хочу повернутися трохи назад, так, і от спитати вас, пані Катерино, от в описі своєї події на Фейсбуці ви зазначаєте, що на вашому вечорі не буде декоративних майстрів. Ну от наскільки, на вашу думку, святкова програма є от креативною, новою,
Як ви її оціните? Святкова програма Дня міста від городського департаменту. Так. Міського департаменту. Ну, тут, власне, питання ще також. Чому ви зауважили на цих декоративних майстрах? Ми зробили акцент не тільки на них, якщо читати повністю анонс. Ми дозволяємо собі, оскільки ми дійсно совершенно независимая група активістів, і наша ініціатива даже не є якоюсь формалізованою, в принципі. Ми совершенно свободні в выборе. Да, конечно, мы ответственны перед тем, что мы делаем, перед детьми, перед горожанами. Это должно быть интересно и приятно всем. Но мы стараемся очень сильно разнообразить программу. И поэтому мы позволяем себе некоторые такие вот шальные такие коннотации, потому что все прекрасно понимают, горожаны прекрасно понимают, что как бы чемпионаты по футболу и марафоны, и голубеводы, это как бы, ну, это не способ празднования города, в котором ты живешь. Вот. Пані Тетяно, так, ну от якщо бути відвертим з вами, трохи схоже все це на такий от прототип радянського свята, так, коли ми починаємо з того, що восхваляємо героїв, так, можливо, проводимо якісь спортивні заходи. І дійсно, ці футбольні матчі, марафони, вони були протягом 16-го, 17-го, 18-го років. Ну от ви сказали, що ви не згодні, як ви прокоментуєте? Не згодна, знаєте чому? От дивіться, є сім'я, так? І якщо є дитина, ти пишаєшся тим, що твоя дитина талановита. І коли приходять до тебе гості, ти показуєш її всі таланти. Якщо вона може грати на музичних інструментах, вона грає на музичних інструментах. Вона, якщо дитина може співати, вона співає. День міста – це день народження. І наші талановиті діти – це саме ті майстри, які в нас є в Сєвєродонецьку. Це і музиканти, і художники, і наші червоні ниточки, жінки, які вишивають, і хрестиком, і рушники. І ми це все хочемо показати нашій громаді, що дивіться, які, і нашим гостям, що дивіться, які в нас є таланти насамперед. Оце день міста, як і день області. Зазвичай ми пишаємось своїми людьми, які прославляють його на всю Україну, на весь світ. Там, де наша художня школа відправляє картини навіть в Японію і займає призові місця, і нам від японців приходять подяки, грамоти. Там, де в Європі вже нас знають, завдяки саме цим людям. То чому ці містяни не повинні їх бачити? Але ж нагода – це саме день міста, день народження. А от спортивне змагання? От питання, скільки людей відвідує такі заходи? Дуже багато. У нас дуже багато людей, ну, будемо казати так, що ми дуже співпрацюємо і з нашими військовими частинами. І це дуже такий знакова гра, коли військові будуть грати з робітниками Сєвєродонецького виконкому. Це, ну, дуже цікаво. Ну, добре, давайте залишилось зовсім трохи часу. Так, от поговоримо трохи про фінансування. Як ви вважаєте, наскільки достатньо фінансування? Чи могло би бути його більше? Ні, фінансування для цього заходу достатнє в повній мірі. Тобто гроші виділено на все, що ми було заплановано вже на цей час. Без, ну, лише ж, звісно, якщо це було б з проведенням карнавального свята, то це б стоїло дорожче. А так ось для цього заходу грошей вистачило достатньо. Пані Катерино, ну та скільки ви грошей витратили на те, щоб провести ось це свято, альтернативне святкування Дня міста? Скоріше, саме головне ціна – це чоловік і часи. Потому что все, что мы делаем, как бы, ну, у нас очень много друзей, гражданских организаций, гражданских активистов. И по большому счету для того, чтобы организовать музыку, картинку, всякие угощения и прибаутки, нужно просто хорошо проехать по городу, все это собрать. Мы на первом своем скверном вечере делали объявление «Конструктор вечера». То есть это действительно может сделать каждый, потому что все открыты к любым приглашениям, предложениям. И действительно это достаточно доступно. Просто нужно потратить свое время, ну и, может быть, некоторые материальные затраты, но это не столь существенно для того, чтобы это не делать.
Тобто ви говорите зараз про те, що в принципі мінімальне вкладання коштів, так, на те, щоб провести. Якщо, тим більше, якщо є якесь кількість громадських організацій, які способні там мінімально вложитися або, допустимо, напечатати якусь вот бумажну продукцію там, вот, ну, все достатньо просто. Да. Зрозуміло. Ну що ж, маємо ставити три крапки, тому що обмежені в ефірному часі. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були протягом цього часу з нами та дивились наш телеканал. Нагадую, що сьогодні з нами в студії була Тетяна Грачова, начальник відділу культури Сєвєродонецької міської ради, а також Катерина Сірик, голова організації арт-резиденції «Плюс-мінус». І тема, яку ми обговорювали сьогодні, це святкування Дня міста та 84-ту річницю міста Сєвєродонецьк. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Любіть людей та думайте головою. Ще побачимось.